Тернополянин Сергій Перепелиця мешкає в двокімнатній квартирі загальною площею майже 50 квадратних метрів. За опалення в середньому платить 2 тисячі гривень, але в нього є субсидія. Чоловік перевіряє, чи вимкнули тепло в його будинку. Батареї зараз холодні, але ж жара на вулиці, тепло, сонце, градусів 15, я гарантую. Так що нічого страшного нема в тому, що вони холодні. Сергій Перепелиця каже, що цієї зими холодно не було. Зимку пережили нормально, а батареї ми не мацали ні разу за той опалювальний сезон, то вроді не мерзли. Деколи приходилося дітям поспати, ну я не вважаю, що то воєнний час, щось таке аж страшне дуже. Вікторія Батарчук переїхала із Харкова через війну. Вже рік вона орендує трикімнатну квартиру з централізованим опаленням у Тернополі. От сьогодні батарея вже холодна, вчора була ще гаряча, тому я ще ось не звикла і кажу в кофті, бо мені здається, що холодно трохи. У мене немає нарікань на систему опалення місцеву, тому що мені було тепло і взимку, і коли були вимкнення електрики, у нас майже не вимикали опалення. Вікторія Батарчук розповідає, що під час опалювального сезону за тепло в середньому нараховували по 2 тисячі гривень. Майже так само вона платила за опалення і в Харкові. В Харкові у нас була майже така сама квартира, і сума за опалення була така сама. Хоча там у нас на будинку стоїть спільний лічильник, і ці покази за лічильником йдуть. Тут теж може бути 1800, може бути 2000 гривень за опалення в опалювальний сезон. Коли немає опалення, то нічого там ми не платимо. Опалювальний сезон завершився відповідно до розпорядження органів місцевого самоврядування, повідомив начальник виробничо-технічного відділу Тернопільміськтеплокомуненерго Михайло Горбань. 14.04 з 0 годин закінчився опалювальний сезон відповідно до розпорядження органів місцевого самоврядування для жителів міста Тернополя. Також за зверненням шкіл, дошкільних навчальних закладів і закладів охорони здоров'я, в них продовжується, відповідно до їхнього звернення, продовжується опалювати приміщення. Михайло Горбань каже, що цей опалювальний сезон пройшов без проблем. Крім того, що відключали електроенергію, на великих котельнях практично не відключали нігде, тому що дані котельні мають по 2-3 ввода електричних, і вони переключали там на півгодини, на годинку часу, то мешканці не відчували, а опалення, які вже чисто опалюють, чисто конкретно там один або два будинки, вона зблокована з будинком, і якщо відключали даний будинок, і автоматично зразу відключалася котельня. Але це ми передбачували генератори. За словами Михайла Горбаня, відсьогодні також рекомендують припинити опалення тим жителям громади, чиї будинки або квартири обладнані індивідуальною системою. Ганна Кісіль, Андрій Бодак, Суспільне, новини Тернопіль.